Закінчуючи сьогоднішній день, сьогоднішню передачу, я хочу сказати, перше, вчора у нас була дуже відбулася велика подія. А саме, наш заклад пройшов акредитацію. Ми отримали першу акредитаційну категорію. Про що це свідчить? Це свідчить, що наш заклад відповідає всім санітарним нормам, всім нормам згідно чинного законодавства, по якому ми працюємо. І комісія висока оцінила підготовку нашого закладу до цього такої для нас дуже значимої дії. І справді високий рівень нашого закладу. Ще я хочу вам сказати, що наш заклад в своїй назві має такі слова, як малоінвазивна хірургія. Про що це свідчить? Це свідчить, що всі втручання, які стосуються і лор-патології, і гінекологічної патології, і хірургічної патології, у нашому закладі проводяться за допомогою малоінвазивних методів. А саме, це лазерна терапія, лазерна хірургія, це гістероскопія, це лапароскопія, це лазерна хірургія при лор-патології. Ми проводимо, у нас працює лікар-судинний хірург, далі у нас ще будуть передачі, і ми проводимо лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок за допомогою хірургічного лазера. При цьому ми використовуємо дуже гарні, сучасні, спеціальні світловоди, які, завдяки яким проводиться це оперативне втручання. Запрошую вас, приходьте, консультуйтесь, цікавте, які теми передач вас цікавлять, зазначайте, будь ласка. Ми будемо дуже раді вам і допомогти, і дати відповіді на ваші питання, розказати про ті теми, які вас цікавлять. Ми будемо говорити ще про педіатричні проблеми, ми будемо говорити про загальнохірургічні проблеми, але ж наступна наша передача ще знову буде присвячена патології лор-органів. До зустрічі, до побачення, будьте здорові!